Утім, головний виклик опалювального сезону цього року – захистити нашу енергосистему від російських ракетних атак. Посилення ППО – це одне з ключових завдань нашої дипломатії. Але ми пішли далі, і до стримування російських ракет тепер може доєднатися кожен українець. Мобільний додаток ЄППО – платформа, завдяки якій українці можуть надсилати дані, коли і куди летять російські ракети. Зараз до нашого ефіру доєднується наш спеціальний кореспондент в Одесі Андрій Анастасов. Ну а поруч із ним людина, яка розробила цей додаток, Геннадій Сульдін. Одесо, панове, вітаю зі святом і вам слово. Вітаю, Олексія. Ну, по-перше, хочу привітати усіх українців, де б вони зараз не перебували з Днем Незалежності нашої країни. Одесити сьогоднішнє свято зустрічають у піднесеному настрої. Зранку в Одесі також вшановували пам'ять загиблих воїнів, а загалом зазначу, що з міркувань безпеки, масових заходів та урочистостей у місті не відбувається, бо безпека, звісно, на першому місці. А поруч зі мною дійсно відомий в Одесі інженер та волонтер Геннадій Сульдін. Українці знають його, зокрема, як одного з розробників мобільного додатку ЄППО. Про це поговоримо трохи пізніше. А спочатку я хотів би запитати вас, Геннадій, з якими думками та емоціями сьогоднішнє свято проходить і для вас особисто, і для Одеси в цілому? По-перше, це дуже велике свято. Ми тепер добре розуміємо, скільки насправді коштує незалежність. І плата за неї йде кров'ю. Тому це таке свято з сльозами на очах. І з великою радістю, що ми живемо в вільній незалежній Україні, що вона виборює свою незалежність. І що зараз ні в нас, ані в кого в світі немає ніяких сумнівів про те, що ми існуємо, ми нація, і ми перемагаємо, і обов'язково переможемо. І всі, з ким я сьогодні спілкувався, казали, як вітання, слава Україні, разом до перемоги. Героям слава. Додаток, мобільний додаток ЄППО, він у буквальному сенсі об'єднав українців. Для тих, хто не знає, ЄППО – це розробка одеської волонтерської групи «Технарі». Починаючи з минулої осені, за допомогою цього мобільного застосунку, можна за лічені секунди передавати силам протиповітряної оборони інформацію про ворожі цілі, які ви побачили чи почули. Геннадій, розкажіть, будь ласка, про результати цієї роботи. Взагалі, скільки людей вже завантажили додаток? Та яка його ефективність? На даний момент додаток завантажив близько 450 тисяч людей. Ефективність була доведена на 8-й день використання цього додатку, бо на 8-й день після виходу першого релізу на Android була збита перша крилата ракета «Калібр» виключно за допомогою ЄППО. Про це доповідала повітряне командування «Південь» ще в жовтні минулого року. Цей додаток дуже виріс, став, як так би мовити, не просто більш досконалим, він переріс ті ідеї, які ми в нього вкладували при його створенні. І зараз працює вже 21-ша серверна версія софта. Там працює штучний інтелект, який за допомогою сповіщень від українців будує траси ракет та шахедів і передбачає, де вони будуть з найбільшою вірогідністю через кілька хвилин. Тобто це не тільки допомога протиповітряної обороні, звісно, що наше ППО отримує всі ці дані, але тепер за допомогою цих даних штучний інтелект ЄППО попереджає пересічних громадян, що саме для них через кілька хвилин може бути велика небезпека, бо траса ракети чи шахеда йде прямо в їх бік. Тому треба негайно відійти від вікон, а взагалі треба завжди дослухатися до сигналів повітряної тривоги. І з моєї точки зору ця функція «В тебе летить» теж об'єднала українців, бо так сталося, що це справжнє «people save people». Одні українці рятують інших українців. Я так розумію, що це вищий рівень соціальної інженерії, вищий рівень єдності нації і вищий рівень колаборації українців задля прямого рятування життя та здоров'я. Ми дуже дякуємо вам за розмову. Це був Геннадій Сульдін, інженер та волонтер з Одеси. І ще раз ми всі разом вітаємо країну зі святом Дня Незалежності. Студія, передаємо вам слово.
Дякуємо за привітання та за ЄППО. На прямому зв'язку з Одеси був наш кореспондент Андрій Анастасов. Дякую тобі, Андрію, і пану Геннадію теж.